Боєць по життю, зразковий батько, майстер спорту з рукопашного бою і, зрештою, видатний військовий командир. Олександр Захарченко – корінний житель Бородянки. Усе життя присвятив правоохороні та військовій справі. Розпочав її з рядового строкової служби. Згодом, завдяки спортивним досягненням, Олександра взяли до управління Держохорони, де він і працював. У 2014-му контракт на службу у лавах ЗСУ підписав, не вагаючись. Щойно окупанти захопили Донбас. Все його життя – це життя воїна. Він пройшов свій шлях воїна і загинув як настоящий воїн. 8 років він боровся за нашу Україну. У квітні Олександр став на захист наших південних кордонів у якості командира розвідувальної роти, капітана 46-ї окремої десантно-штурмової бригади. Влітку під час виконання бойового завдання військовослужбовець загинув, захищаючи Херсонщину. Близько 2 місяців його вважали зниклим безвісти, і от тільки днями завдяки ДНК-експертизі його таки вдалося ідентифікувати. Вони були обстріляні, можна сказати, що натрапили на засаду. Це, ну, людина, побратим, командир, це не сказати, це просто побратим, це людина, яку всі поважали, яку всі слухались, це командир просто від Бога. Господу помолимо! Бойові побратими, рідні та пересічні містяни напередодні прийшли провести героя в останню путь. Живим коридором у центрі Бородянки вони вітали Сашка на колінах, схиливши голову. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну розвеселимо. Це дуже велика втрата для нас. Для нашої Бородянки, для нашого селища, для наших сусідів. Я його сприймав як наставник. Він дуже був такою фізично активною людиною, і я з нього завжди брав приклад. Єдиноборство, там, здоровий образ життя і так далі. Це все було прям його такою невід'ємною частиною Саші. Односельчані згадують, патріотичним Сашко ще був змалечку. Оця його цілеспрямованість і великий патріотизм проявлялися ще з дитинства, десь у 2-3 класах, вже було зрозуміло, що дитина йде до своєї мети. І прикро, і боляче, що таку дорогу ціну ми сьогодні платимо за перемогу. У перемогу вірив і сам Сашко. Перед тим, як рушити на передову, він неодноразово казав про це і своїм рідним, і дітям. У лютому йому мало б виповнитися 50 років. І ти поклав душу за кожного із нас, за цих маленьких дітей, які виростають. Ти поклав душу за всіх нас, які живемо в сьогоденні і просимо Бога про швидку перемогу. Хочу від управління державної охорони України, від ветеранів управління державної охорони України висловити слова співчуття рідним, близьким, односельчанам, всіх тим, хто Сашку знав. Одне скажу, він був боєць в свій час в Бородянці, одним із кращих бійців у всіх і переносному, і прямому значенні. Свій спочинок Олександр знайшов у рідній Бородянці. Поховали героя з усіма почестями. Вічна йому пам'ять і слава, як і тим, хто у ці хвилини стоїть на варті нашого життя. Даніл Снісар, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.